Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливість першої роботи. Немає значення, це мальт, фрілансер чи апворк. В будь-якій системі відгуків ваша перша робота надважлива. Ви тут новачок і з нетерпінням чекаєте, щоб почати заробляти і показати ваші таланти. Це дуже добре, але вам ще треба підтвердити ваші скіли. Зараз ваш профіль пустий і вам потрібно це змінити якомога швидше. Вам треба здобути 5 зірок і відгуки для вашого профілю якнайшвидше, щоб збудувати репутацію і почати заробляти стільки, скільки ви плануєте. Тому ваші перші роботи не повинні бути великими і довгими проєктами. Навіть короткі проєкти з маленьким бюджетом на цьому етапі будуть дуже корисні. Чому? Тому що замість того, щоб 2 місяці працювати над одним проєктом і отримати після цього один відгук, краще взяти 3 менші проєкти і отримати 3 відгуки по 5 зірок. Після цього ви зможете знайти довші проєкти з більшим бюджетом швидше. Тож, спочатку рекомендую вам не фокусуватись на грошах і великих складних проєктах, в яких ви можете розкритись і показати всі свої скіли. А зупинитись на тих, де можна швидко здобути 5 зірок. На платформах дуже багато таких проєктів з маленькими завданнями. Якщо ви маєте сумніви, що ці маленькі проекти знизять довіру к вам і підірвуть вашу репутацію, тому що ваші майбутні клієнти побачать ваш низький прайс, Upwork дає вам шанс сховати суму, яку ви заробили. Ви можете сховати ціну за вашу роботу і залишити лише 5 зірок і хороші відгуки від ваших клієнтів з минулого. В Мальт не відображається, скільки ви заробили на проєкті, лише ваші відгуки. На сайті Freelancer всі ваші проекти повністю доступні для перегляду. Ви не можете сховати суму, яку отримали за свою роботу або поганий відгук. Навіть якщо цей поганий відгук ви отримали незаслужено від недобросовісного замовника з метою зіпсувати вам репутацію, вам потрібно буде писати листа у підтримку і чекати, поки його розглянуть і винесуть рішення, яке не гарантує вам видалення поганого відгуку. Після всього цього ваш профайл виглядає набагато краще і викликає довіру. Тепер ви можете отримати проекти, які вам насправді потрібні. Тож найбільший профіт з цього відео – це те, що вам все ще треба сфокусуватись на створенні вашого профайлу якомога скоріше, з отриманням першого завдання. І далі фокусуватись на тій роботі, яка вам справді потрібна. Будь ласка, пам'ятайте про клієнта свого першого маленького проєкту, відгук якого для вас суперважливий. Деякі клієнти ігнорують прохання залишити відгук, або їм це не важливо. Але якщо ви підкреслите важливість на початку, вони звернуть на це увагу. Не соромтеся запитати, якщо ви зробили дійсно хорошу роботу. Разом з грошима ви справді заслуговуєте на гарний відгук. І на сьогодні це все. Як завжди, залишайте свої питання у коментарях.